Хусті у греко-католицькому храмі Преображення Господнього відбулася особлива божественна літургія, яку очолив преосвященний владика Мілан Шашік. А особливість вечірньої служби – освячення нового духовного місця, що знаходиться неподалік. Власне, тут з облаштуванням скверу символічно встановили й постамент Ісусу Христу. Милості Твої, Господи, по віку співувати буду з роду в рід, повідатиму істину Твою. Пречистия своєї матері, є я же торжественний праздник рождества світло совершаєм, Святійшому Вселенському архієрею нашому Франциску Папі Римському, сотвори Господи многі благі літа. Фігура Спасителя із розкритими руками відтепер прикрашатиме нову відпочинкову зону і без сумніву стане ще одним улюбленим місцем для хустян. Була якраз така задумка, щоб Ісус переображений був на цьому місці, щоб будь-яка людина, без огляду на релігійні переконання, конфесійну приналежність, могла прийти, зупинитися, помолитися, чи то будуть туристи. І ви знаєте, що в часі переображення було 6 осіб, які зображають нам євангелісти, а ми тут поставили лише Ісуса Христа, тому що кожен із нас може бути тим Петром, Яковом і Іваном, який прийде сюди помолитися. Сквер подарував місту благодійник Віталій Гондурак, а автор постаменту – Спасителя – львівський скульптор пан Орест. Першочергова ідея була те, що ми хотіли поставити образ Пресвятої Богородиці. Потім виникло питання, що все ж таки традиційно багато є, а от розп'яття Ісуса Христа, якби, або іншого постамента Ісусу Христу у нас немає. І тоді було прийнято рішення це зробити. Жодної копійки з державного міського бюджету чи інших джерел не використано на це. Це на добровільному, так би мовити, подиху душі це було зроблено. Я дуже радий, що народилася така ідея і була здійснена, що тут була створена площа і на неї є статуя Преображення Господнього. Дуже мені приємно було чути, що не було витрачено кошти з міського бюджету, але пожертвуване благодійником, який дарував властиво цю площу, тобто камінь з роботу і статую всім хущанам. І я того дуже тішуся. Тішаться такому подарунку і віряни. То дуже красиво, дуже приємно. Нам дуже, ми дуже благодарні. Так ми можемо просто відчувати, наскільки ми близькі до Бога. За участі численних священників, сотні вірників та хору церкви Святого Вознесіння під керівництвом Івана Мішка святоосвящення й відбулося. Звичайно, не обійшлося на сам кінець і без нагород усім причетним до дійства.